така перспектива не буває. Начальниця служби у справах дітей Наталія Бичкова розповіла, проблема тягнеться з 2016 року. Сім'ї, які там поселилися, з Закарпатської області. Каже, безхатьки налаштовані агресивно і віддавати дітей під опіку соціальних служб відмовляються. В які двері ми тільки не стучали. Значить, лишить родительських прав. До кого ми тільки не зверталися. Позбавити батьківських прав цих людей ми маємо право згідно з чинним законодавством тільки на території Ужгорода або Мукачева. Тільки за місцем проживання відповідача. Ми списувалися зі службами там. Як пояснює наш суд, вони не приходитимуть на засідання, а заочне рішення не матиме силу. Для того, щоб відібрати дітей, тут вже потрібна група спецназу. Тому що відібрати службі дітей – це просто нереально. Знову ж таки, ми знову починаємо звертатися і до відділення поліції нашого, і в головне управління поліції, і в міграційну службу, тобто ті структури, від яких залежить вирішення цієї проблеми. З проханням надати нам допомогу прибрати дітей з цього агресивного середовища, з того середовища, яке загрожує їхньому життю і здоров'ю. Щодо дітей постійно проводяться перевірки, постійно направляються листи до органів місцевого самоврядування щодо зазначеної ситуації. Як здебільшого ці особи, що там мешкають, вони отримували паспорти та їх реєстрація знаходиться не в Миколаївській області. Ну, в основному місцеві служби також відомо ці події. Але в дії повноважень поліції не входить виселення цих осіб. Ці особи, вони є громадянами України, тобто підстав у поліції їх виселяти звідти немає. Співробітники полігону час від часу проганяють безхатьків. Головний інженер комунального підприємства «Миколаївкомунтранс» Гліб Власов говорить, все марно. Вони повертаються. Бутилку, вторсирьо, все це діло вони здають в пункти прийому. Пляшки, вторсировина, все це вони здають в пункти прийому і працюють вони сімейними підрядами. У них в сім'ї і маленькі діти, і дорослі, всі працюють і всі ці речі збирають. Ми, в свою чергу, коли хтось із наших людей перебуває на території підприємства, їх ганяємо. Вони проламали дірки в паркані. Ми постійно з ними сваримося, боремося, щитами ці дірки закриваємо, але це неможливо. Тільки наші люди відходять на 10 метрів, це все знімається, розбирається, всі таблички, усі щити, все прибирається, і вони далі займаються тим, чим займаються. Люди, не та щастя, що вам! Якщо включите, поламаємо. Я тебе 100% гарантую. Забирайте діти собі. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини.